Споштовані президник Зоран Янкович, споштовані позитивки, споштовані позитивці. Доволіте, да тулі в один кругу поновім пар бесідки з них ізрекав у своєм тренутно ще єдиним наговору в державним збору і сіцер образдужитав, закай підпірам за мандатаря Зорана Янковича. Такрат сам даяв за то, кар в моїх очах і в очах штивільних штарців і штарк, откуда пач прихаям, не веля за найвероятнейшего, море битного, ампак за та правега мандатария. Жав су ти моје беседе такрат отзвониле в празно. Ви па могоче наведав, да не був предовг, туди то действо, да клюб всем наповеди, ки со пач наповедовале, да на Штаерским не був ніки един посланец или посланка, озирома конкретно в Марибору, изволен за среди позитивне Словенія, се лако похвалимо цело за треми посланци. Туди то ми даје мислит, и врямем туди вам осталим, да со доле спремембе зажелене туди в нашем краю, озирома в нашій регії, і перед кончам би могоче ще додав, да в дарашну вечеру є наш знаний і великий писатель Тони Бартліч се мало похецав і наведав, да декатері очитно в тренутним державним збору опонашає опотувальний рачунальник, який всяке толіко часа понавля «Прерачунавам, зави десно, прерачунавам, зави десно». Немо скоро нікай додати, доволіте па, да в заключку це мало рекобесідно поіграм. Медії суже вечкрат записали в тих днєвих, да се тренутна настоюча коаліція представла код коаліція за ісход із кризи. Яз би даяв рає, о криза, качна коаліція. Хвала лепа.